З початку року 5 разів диверсійно-розвідувальні групи ворога здійснювали спробу перетнути кордон з боку Чернігівщини та Сумщини. Про це заявив командувач об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв під час військових навчань контрдиверсійних і протидесантних резервів у північній оперативній зоні. Для розуміння усіх, тут справжня війна з усіма притаманними бойовими діями. Не так активна, але так само смертельна, як і на інших напрямках. Всім треба розуміти, що це лінія зіткнення з ворогом, який нам є Російська Федерація, і цей ворог має наміри знищувати українську націю. Для того, аби бути завжди напоготові, і проводять подібні військові тренування, каже командувач об'єднаних сил ЗСУ. За легендою навчань, український спецпідрозділ виявив у лісі та мав зупинити ворожу ДРГ. Безпілотна авіація своєчасно виявила підхід ДРГ та сповістила спостережний піст. Українські військові виставили вибухові інженерні загородження і в бою знешкодили умовного ворога. Взявши полоненого, відійшли під прикриттям димової завіси. Заняття пройшли успішно, навченість особового складу дуже висока, але цей процес, він не впинний, він і надалі буде продовжуватися у всіх підрозділах, які задіяні вздовж державного кордону України з Російською Федерацією у північній операційній зоні на Чернігівському та Сумському напрямках. Бійці, які брали участь у військових навчаннях, мають великий бойовий досвід. Цей спецпідрозділ першим зустрів ворога на державному кордоні на Чернігівщині у 22-му. Воював у напрямку Прилук, зупинив окупантів дорогою на Київ, виконував бойові завдання на сході та півдні нашої держави. До слова, військові тренування проходили на трофейній російській техніці, яку українці дістали в бою. Головне, що ми розуміли, військове командування і військовослужбовці, вони цілодобово працюють над тим, щоб зробити себе більш навченими, більш готовими до адекватного реагування на ворожі наміри та дії ворога. Для цього під керівництвом командирів та інструкторів постійно тренується особовий склад проти диверсійних та протидесантних резервів. Ворожі диверсійно-розвідувальні групи фіксують з боку РФ у Чернігівській області. Перебування поблизу кордону небезпечне. Військові закликають людей евакуюватися із сіл, розташованих близько до РФ. Обласні військові адміністрації займаються евакуацією. Всім свідомим українцям треба прислухатися до порад військових адміністрацій. Там, де ведуться бойові дії, не місце цивільним, тому що вони наражають на небезпеку себе, а також не дають повністю повноцінно працювати у бойовому режимі нашим військовослужбовцям. Сергій Наєв запевнив, що станом на сьогодні ситуація на північному кордоні стабільна. Військові не спостерігають накопичення сил ворога і його підготовки до повторного наступу на Київ. Але наші військовослужбовці цілодобово працюють над покращенням навичок, аби бути готовими до зростання військової загрози.